Виклик починається з того, що на пункт зв'язку частини надходить повідомлення з адресою місця загорання. Потім наш диспетчер подає тривогу і каже, який автомобіль виїжджає. Ми виїжджали в відрядження, це був селище Сергіївка. Там був дуже великий приліт і дуже було багато загибших, погибших людей, також і дітей. Ми там були майже двоє суток. Ну, це вже в нас було після прильоту, ми вже діставали людей звідти. Печаль, страх. Страх від того, коли ти бачиш цих людей. І від чого вони там, чого так сталося, що вони загинули. Там було декілька прильотів. Один був біля будівлі 9-поверхової. Ракета прилетіла біля будинку і було сильно багато осколків, і дім як сколихнувся. І від цього сильно багато людей, кого б там просто привалило. Було дуже багато людей. А одна ракета прилетіла прямо в басейн. Там курортна база, прямо в басейн, і рядом було 3-поверховий будинок, по-моєму, да. І там теж було дуже. Було дві локації. Нефтібазу, це спочатку нам не почали бити, по нефтібазам теж довго працювали, треба було все загасити. лютого це у нас була зміна, ми чергували, були на зміні. Як зараз пам'ятаю, це десь було о 5 ранку. Я навіть не зрозумів, мені жінка позвонила, плакала, сказала, що чути вибухи. Я їй спочатку не повірив, бо я навіть не міг собі подумати, що таке сталося. Потім вже було ясно. Додому приходиш, там сім'я, жінка, там син росте. Я стараюсь переключатися просто на них, тому що важко.